Дорогі українці, українки, кілька важливих речей за цей день. Почав цей день із чергових призначень, потім доповіді щодо ситуації на фронті від наших військових, а також звіти від МВС, ДСНС, регіональних влад щодо роботи нашої ППО, протидії російським ударам, ліквідації наслідків, посиленню наших спроможностей. І зараз, передусім, я хочу подякувати усім нашим захисникам неба, які кожної ночі, кожного дня відбивають російські атаки дронами і ракетами. Настільки, наскільки це дозволяє сила нашої ППО зараз. Лише від минулого вечора і до ранку сьогодні вдалося знищити 40 шахедів, більшість із застосованих Росією. Майже увесь цей результат наших мобільних вогневих груп. У різних регіонах Київщина, Житомирщина, Вінниччина, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Черкаська область. Наша Дніпровщина. Я дякую кожному воїну, який і зараз, і щодоби на бойовому чергуванні рятують нашу інфраструктуру наших людей. Від початку року і по цей час збито вже 359 шахедів. Влучність наших захисників неба, робота РЕБ, підтримка кожного з наших партнерів щодо повітряного щита – це буквально порятунок життів. Працюємо, щоб додати більше ефективності нашим мобільним вогневим групам та щоб ще більше регіонів України отримали захисні системи РЕБ. Це один із ключових пріоритетів року. І хочу сьогодні особливо відзначити колектив ДСНС України. Кожного і кожного, хто працює на місцях влучань, ліквідує пожежі, розбирає завали. Харків та область, Запоріжжя та область, Херсонщина, Миколаївщина, Сумщина, Чернігівщина. В кожній нашій громаді завжди є допомога, завжди є ті, хто рятує після російських обстрілів. І це також функціональність нашої держави. Це також героїзм нашого народу. Усіх тих людей, які просто роблять свою роботу і цим допомагають усій Україні вистояти. Наші рятувальники, я дякую вам. А окремо сьогодні відзначу працівників ДСНС України у Харківській області, головних майстер-сержантів Дмитра Павінського, Дениса Шаповалова, Олексія Назаренка, капітана Артема Єгорова та підполковника Сергія Зарцова. Дякую, хлопці. Також відзначу рятувальників ДСНС України у Миколаївській області, сержантів Дмитра Піха та Василя Левкова, майстер-сержанта Ігоря Пономаренка, головних майстер-сержантів Миколу Башлика та Сергія Куріченка, а також майора Олександра Довгопола. Дякую за вашу самовідданість. І ще варто відзначити працівників ДСНС України у місті Києві, які завжди оперативно ліквідовують наслідки обстрілів та допомагають киянам, коли це потрібно. Сержанти служби цивільного захисту Тарас Романцов, Орест Гаврилюк, Сергій Безпалий, майстер-сержант Іван Кагарлицький та головний майстер-сержант Олександр Шостка. Дякую вам, дякую усім, хто від 24 лютого б'ється і працює, щоб зміцнити Україну. Дякую усім, хто в Україні та разом з Україною. Слава Україні!